На 9 марта? Це було не по плану. Це було не по плану. Я попередила, що я оголошую суху голодовку з завтрашнього дня, якщо мені не дадуть сказати останнє слово сьогодні. 3 березня їй не дали виголосити останнє слово. А вже наступного дня світом прокотилася серія акцій «Global Day for Savchenko». Протестували навіть у Москві. Із мітингарями боролися тамтешні поліцейські. Свободу Надежді Савченко! Свободу Надежді Савченко! Почали протести з тегу «Фрі Савченко» адвокати Надії. Любитель політизованих справ Марк Фейгін попросив у світу небайдужості. Підтримав його інший адвокат, наполовину українець та гравець клубу «Щодеколи» на першому російському каналі Ілля Новіков. І вже наступного дня аудиторія із соцмереж вийшла на вулиці. До всесвітньої акції підтримки Надії Савченко долучилися зо кілька сотень полтавців. Говорять, що організовані без організаторів. Об'єднав всіх тех «Фрі Савченко». Серед протестувальників луганчанин Олександр впевнений, Луганськ – це Україна, а Савченко треба звільнити. Якщо Луганськ стане українським, то Луганськ завжди був українським. Такі протести не стільки важіль впливу на російський суд, скільки підтримка Надії. Я гадаю, їй буде приємно, що навіть патріоти з Луганська пам'ятають про неї та роблять щось для того, щоб змінити та якось полегшити її становище. Під час мітингу у Полтаві в суді Донецька Ростовської області мали виголосити вирок Надії Савченко. Та перенесли на 20-21 березня, а за тиждень підсудна просила одного. Дайте ви, будь ласка, прокурорам стільки, скільки вони просять. Ні днем більше, ні днем менше. Всі 23. Не треба давати більше або менше, щоб у них було час на якісь касаційні жалоби і обратно таки затягування часу. Адвокати ж Савченко переконують, боротися за зменшення вироку немає сенсу. Треба показати недолугість російської судової системи та привернути увагу світу до деталей справи та проколів слідчих. Цей знімок, ну, ви можете приобщити, можете не приобщити. Насправді, це не важливо, важливо, що всі вас слухали. Ця історія вже не уйде по сукно. У Савченко є підтримка, зокрема, у Полтаві. Надія хоче якомога скорішого завершення процесу. Если будет больше 2 недель, я ждать приговора не стану. У мене все. За 13 днів до вироку Савченко обіцяє продовжувати сухе голодування, а у Полтаві просили його припинити. Анастасія Вирятова, Олег Бондаренко для полтавських телевізійних новин.